Доброго дня всім. Хотіли б персика винести погуляти, але в нього ця шлія трошки вийшла з ладу. Отак не тримаються кріплення. То придбали йому нову шлію, отаку. Зараз будемо міряти, покажу вам. Для більших порід це вже котиків, на більший обхват шиї і відповідно грудей. От, вдіваємо персику нову шлію. Маленький, ти в нас поправився, персик. Так, міряємо шлею нову на персику. Персик сидить. Так. Під животиком сошлось. Персик нельзя. Ну та нельзя його гризти, то воно. Так, і на шиї. Опс. Все, дивись, гуд такий. Тут у нас чуть можна стягнути, але шия хорошо сидить. Як тобі обновочка така? Ба. Так, зараз розпечатаю поводок. А ну, покажи його, як він. Підходить, ніде не жме. Все хорошо? Не? Зараз підемо на вуличку. Погуляємо. Обновочку. Може якась дівчинина тебе побачить. Рижа. Що таке? Персик. Отак, молодець. Говори всім вітання. І потім буде відео вже з вулиці. Винесли персика на прогулянку, вже знову шлаєю. Отак. Обнюхує все. Персик, персик, сюди. Тут одуванчики. Персик. Ну. Та що тобі ці? Персик. Сьогодні. Дай одуванчик. Насіємо кульбаби. Не реагує. Ану, до кущів його підведи, може, буде нюхати. А, він сам пішов. Пішов кущі нюхати. Це в нас в дворі цвітуть такі кущі, не знаю, як вони називаються. Ну, сильно пахнуть. Прям сильно-сильно. Тут у нас трафік такий, машин, маршруток, люди ходять. А тільки виніс його з під'їзду, вже з лапами біг, передніми, задніми, все, землю побачив, треба бігти. Посадили на землю, на травичку, сидить. А тільки асфальт побачив, все, вперед. Обійшов його з другої сторони. Ну що, персик, будемо виходити на прогулянки? Різко тепло пішло. Будемо виходити, тут що в нас поруч поле є. Там тихіше. Ну, пішов кудись. А, ну, там, де більше накладів, там, де трава кота не цікавить взагалі. Персик, давай, щоб тебе не купати.